всіма керівним вокально-інструментальним ансамблем «Соколи». Я представляю його заслуженим керівником, прекрасним керівником, заслуженим артистом України Михайлом Мацянком і заслуженою акторкою пані Марією, а ви всі її знаєте. Отже, слухаємо. Ну, ми раді вас бачити. Перш за те, що це імпровізована така зустріч. Ми й не сподівалися, нам ніхто. Я особисто багато років в інституті працював, і в школі працював. Ну, а зараз веду цей колектив. Марія теж працювала і знає, що це таке. Я думаю, немає потреби розказати вам про «Соколи». «Соколи» — це славнозвісний ансамбль, який прийшов практично майже по всьому світу. Крим, Москва, Харків, 16 областей України, двічі Канада, Америка, Англія, Німеччина, практично майже вся Європа. На концертах «Соколів» побували як перший президент, так і другий президент. Цього року ми одержали президент там, де народився Іван Франко, і де вчився Іван Франко. Саме там наше гніздечко «Соколине», ми там, так Господь Бог звелів, щоб «Соколи» народилися саме там. І ми завжди назад повертаємося і там черпаємо, знов набираємося нових сил. По «Соколах» можна багато дуже розказувати, коли ми збиралися сам початку, так само, як ви зараз зібралися. Одні вчора і позавчора прийшли з величезним успіхом. І так званого хіт-параді Тернопіль зайняв перше місце по прийому. Так само було вчора в Тернополі. Тричі вчора було. Тобто починається перша фраза пісні, і на цій фразі злива описів. Таке ми вперше. Це на Україні. Ми зустріли в Тернополі вперше. Бо в нас таке було за границею, в Словаччині особливо так приймалося. Зорі по синьому морі, та місяць за хмарою мав. Ано з нами! Підвала золото рівнем, де добра пірая, серед мене пуста. Підвала золото рівнем, де добра пірая, серед мене. А так взяли за руки зліва, так, ну. Ано! Як в Словаччині.
вам скажу, ще 9 хвилин, які вам даруєте. Так, ще прекрасно. І з побажанням ставимо кращими. З вдячністю. Прийміть від нас такі. Керівнику. Марії Квіти, а вам Цьомки. Я вже застигав. Я спеціально просив мене. Ще один стутливий фукол, скажи. Вчора терчало тобі до гори. Ось, Миколь, то добрий терчичок. Ну то що, то вперед. Давайте, хтось щось скажи. Як тільки, то зараз. Ну то що? Боритися, поборете? У мене таке враження, що комусь там гекається. То я. Він вчора так публіку бавив, що я всі там тільки на нього дивились. Я про клавішник, по Юру кажу. А по Юрка? Для Юрка позвонив Галишу. Може, то Юра? Юра так мирно наступить. Він що не має лише любов. Яка після цієї пісні, я вчора казав на сцені, що щось дуже хочеться. А от що хочеться, то кожна людина, я особисто від вчорашніх концертів одержав великий, якийсь, ну я би сказав, верніше, великий духовний прилив нових творчих сил. Я довго не спав, все продумував, проаналізовував і прийшов до висновку, що ми з Соколами разом робимо дуже добру справу. І мені здається, що ми вийшли на другу хвилю. Не кожен ансамбль може піймати другу хвилю, тому що ми першу хвилю, ви пам'ятаєте, піймали в 90-му році. Це теж на це була воля Божа. І зараз знову ми виходимо на хвилю номер два. Вчора Тернопіль показав себе достойним дійсно цієї аудиторії, яка була. Ми її не збирали випадково і не просили, щоб вони нас так приймали. Ну, відбулось те, чого ми мріяли практично за 6 років нашої праці. Вперше за 6 років на Україні приймали так, якби ми десь були в Парижі чи в Англії, коли після того слів, коли от Марія співає чи щось інше, починається оплески йдуть. Це говорить про рівень вже високий. Досить духовний людей, які розуміють, що то є таке. Я розумію, що ми славна команда, славно заслужили своєю працею, ну але це вже було. Тепер треба доказати так само, як і вам, так само, як і вам, і Михайлам, доказати, що то, що було, це було вчора, а сьогодні вже зовсім інші запити йдуть. Замало. То вже було дійсно замало. І тому то я призиваю всіх вас тут, українців, що ми повинні всі разом, хто б що не робив, показати, що ми все-таки вміємо, можемо і хочемо цього робити. Ну, а завжди мій то завершиться тим, що ми будемо надалі нести нашу українську пісню і не будемо опускати руки. Як нам це не трудно робити, ми про цю кухню не будемо вам розказувати, бо ви знаєте, вам так само трудно, як і нам, але це не повинно мішати нікому. Нормально, бачите, гарно. Нам накрили гарно стіл, за що ми і дуже дякуємо дівчатам. Напередодні, як і Миколая було, всіх вас вітаємо і всіх свят вам найкращих, щоб ви підготувалися. Ну, за іменини ось, потім. Так, за іменини потім. Хочу вам сказати, що як у Марії мама Анна, так і в мене моя мама Анна. А Гануся. Що, так, і дочка Гануся ще. Ну тут таких дуже багато. А Ганді співаєте? Ми все співаємо, так. Ну, я вам дуже дякую. Дякую Соколам за це, що вони покидають своїх рідних, дружин, дітей і розуміють, що то не тільки їхня, будемо казати, професійна праця, а це їхній професійний обов'язок, їхнє покликання. За це їхні батьки їх вчили в інститутах. Це тепер вони мусять це показати людям. Це, я би сказав, навіть дар Божий, тому що не кожна людина, не кожна може вийти сольно, стати, заспівати чи заграти для того, щоб це людям сподобалося, їх викликали на біс. Це дуже важливо. Я це дуже ціную в наших музикантах. Хай їм буде зі мною добре, а мені з ними найбуде добре. І... А вам ще
а нам з вами. Легких вам так. Крил, Соколи. Завжди має бути одна тільки жінка, а справа їх може бути дуже багато. От, то я мушу тоді у вас то спитати, як ви виглядаєте. Давай. Вже почав Роман цікаво. Тобі було багато сказано і випив. Недавно відомий сумі Мар'ян Шуневич побував чугою. Діда? Кинули воду з Валерою. З Валерою вас? На свободу закидати роздягнення? Ні. Я коли ми були. Що ви там робили? Ми коли там робили? А ви? Вони приїхали там. А там ніка, коли тут були судували. Вже були хребя. З Запада. А вони думали, що ми перші, так? Так, вони думали, що ми перші там. Чугуївка там вже у Росії. Ми чули, як приїхав в тих руках вже. Ні, найбільше, на мій погляд, з тих всіх поїздок, де ми бували, то, звичайно, Крим. 91 рік, травень 1, 2, 3 травня, ще до референдуму, навіть близько, а тиждень перед нами хмара. Тиждень після нього приїжджають Соколи. Хто був, то є, що треба описувати. Там між іншим наші дівчата дуже було. Дорогі, ти пропустив. Напікли горіхи, і москаль не знав, що.